Зараз дорогу, що сполучає Верхні Ворота та Лази, вирівнюють щебенем. Це фактично перший підготовчий етап ремонту дороги, на який так довго чекали місцеві. Люди не натішаться, адже автошлях нині практично не проїзний. Дорога у нас, бачите самі, що в неналежному стані знаходиться. Майже в кожному будинку є машина. Автобуси рейсові ходять. Під час такої дороги то ламається все. Ви самі бачите, яка то дорога. Яма на ямі. Майже буде. Палазу взялися, то вже майже буде якийсь порядок. Це зроблять, думаю, буде краще. Чому? Яка ламається? Кожен день їздити, як би не ламалося. Ми будемо краще, більше зроблять. Як каже сільський голова Лазів, дорога повністю розбита вже кілька років, а в облавтодорі про неї і не згадують. Тож ситуацію вирішили виправляти самостійно. Розробили свій проект та подали його до ДФРР. Для того, щоб у нас покращилося сполучення, того, що у нас вже не хотіли їздити навіть автобуси, відказувалися підприємці. Значить, ми з колегою Верхніх Воріт Григорієм Іваном Івановичем зробилися і конкретно під цей проєкт, так як дорога знаходиться на балансі облавтодору, але не наш, не наших місцях, тому ми взяли дозвіл, зібрали дозвіл у облавтодору, того, що вони є власниками, розробили проєкт. Після того, як уклали договір про співпрацю громад, проект зареєстрували в Мінрегіонбуді. На радість місцевим його схвалили та виділили кошти. Щоправда, отримали зовсім не ту суму, на яку розраховували. Ми направили з району, із сільських рад 200 тисяч, дякуючи районному начальству, бо в них більше коштів, як у нас, ми практично на 50% дотаційні. І ДФРР виділило лише нам 1,5 мільйона. При умові, що він повинен був виділити з ДФРРу, з державного бюджету, нам повинні були виділити 7 з копійками, нам лише виділили 1,5 мільйона. Чому сума коштів, яку мали б виділити на ремонтні роботи, в рази менше обіцяної, не розуміють, тож збираються це з'ясувати. Є звернення на прем'єр-міністра Гройсмана офіційно за підписом про надання нам хоча б 5, щоб раціонально використати кошти. Того, що вирівнювання, то потрібно закрити асфальтом. То, що ми зараз робимо, ми вирівнювання закриємо частково, а частково не буде зроблено, то нераціональне вийде використання коштів. Ремонтні роботи будуть продовжувати, поки вистачить фінансів. А чи продовжаться вони і надалі, залежить від волі чиновників.